До них їде ревізор. Міністерство охорони здоров'я вирішило провести перевірки в Охматдиті і держпідприємстві медичні закупівлі та також у центрі ендокринної системи. Аудит стартує вже сьогодні. Не у мене і самого міністерства. Одна із причин – неефективна робота деяких управлінь. Я нагадаю, нещодавно стався конфлікт між заступником міністра Михайлом Загорійчуком і керівником директорату медичних послуг Оксаною Сухоруковою. Заступник міністра запропонував чиновниці звільнитися. Був конфлікт. Пан Загорійчук знав, що буде аудит, і у нього є питання до деяких співробітників міністерства. Питання, знову ж таки, на його точку зору, обґрунтовані. Питання, чому, ну, я просто зверну вашу увагу на той скандал, який був ще з попередньою командою, коли був затверджений наказом протоколи, коли Google перекладачем переклали з англійської, наказом затвердили, і там були посилання на закони Сполучених Штатів Америки. Я вам хочу повідомити, це не єдиний факт такий. І коли пан Загорійчук сперечається з кимось із співробітників, принаймні, ну, там, його точка зору, він її буде пояснювати міністру, коли вона повернеться, але з його точка зору, він вважає, що вона обґрунтована.